Добре. Ну, в принципі, в преамбулі вже є інформація, про що буде заняття. Вона називається дуже просто, то підрахунок двома способами, коли ми для вирішення задачі знаходимо якусь величину, яку можна порахувати різними способами. Прирівнюємо це значення і робимо якісь висновки з цього. В принципі, здається, що нічого важкого нема, але є дуже-дуже важкі задачі на цю ідею. Насправді вона, як і багато інших з тих, що ми розбирали, має місце не тільки у школі, а вона продовжує своє життя і далі. У вищій математиці і в науці. Давайте подивимось якусь задачу, щось роз'яжемо, щоб просто зрозуміла була ідея. Значить, в нас є три кліматологіні: Катерина Валеріївна, Світлана Володимирівна і Віра Олексіївна. Вони сіли робити кліматичні прогнози. Катерина Валеріївна і Світлана Володимирівна удвох зробили 11 прогнозів. Ось вони. Катерина і Світлана зробили 11 прогнозів. Значить, Катерина Валеріївна і Віра Олексіївна зробили 15 прогнозів ось разом. А Світлана Володимирівна і Віра Олексіївна разом зробили 14 прогнозів. Ну і нас питають, скільки вони взагалі всі разом зробили прогнозів. В принципі, можна спробувати пошукати, скільки кожен з них зробив прогнозів, там якісь рівняння зробити. Але насправді ми можемо не те, щоб легше, просто щоб саму ідею продемонструвати, показати, як це можна порахувати кількість прогнозів, які зробили вони всі разом. Якщо ми складемо от числа 11 плюс 15 плюс 14, це що буде? Це буде сума скільки кожен зробив двічі. Тобто ми порахували, скільки Катерина Валеріївна зробила прогнозів ось тут і ось тут двічі. Світлана була Вера двічі зробили прогнози, і Віра Олексіївна. То виходить, що це просто подвоєна сума всіх. Це в нас буде що? Це в нас буде 40, так? Якщо поділимо на 2, то виходить, що всі вони зробили по 20, всі разом зробили 20 прогнозів. Ну, я маю надію, що ідея зрозуміла. Якщо ні, то я можу, щоб не було важко, написати, тобто, бачите, на рівні рівнянь. Катерина плюс Світлана 11, значить, Катерина плюс Віра 15 і Світлана плюс Віра 14. То якщо ми це все складемо, то буде 2К плюс 2В плюс 2С дорівнює 40. Ділимо навпіл. Ой. К плюс Б плюс С дорівнює 20. Добре, ну це просто, щоб ідею продемонструвати. Давайте трошки щось більш змістовне подивимось. У нас є дошка, якась таблиця. І ми знаємо, що в цій таблиці 5 строчок, 5 рядків. Скільки стовпчиків, ми не знаємо. Але ми знаємо, що в кожній строчці сума, чи от в кожному клітинці написано якесь число. Ми не знаємо, яке там 5, там 20, 1, 7. Ну що, якось числа розставлені в кожній клітинці. Так ось ми знаємо, що сума всіх чисел в кожній строчці це 30. І сума всіх чисел по стовпчикам це 10. Тут сума чисел 10, тут сума чисел 10 і так далі. Ну, і ми знаємо, що 5 строчок. Питання таке, скільки всього стовпчиків? Давайте зараз поговоримо вже точно про ту величину, яка нас цікавить, яку ми можемо порахувати двома різними способами. Ця величина – це сума всіх чисел у всій таблиці. Тобто, як ми можемо порахувати суму всіх чисел у всій таблиці? Це сума всіх чисел в кожній строчці. Ну, якщо всі суми по строчках додати, то буде сума чисел у всій таблиці. В нас в кожній строчці сума чисел 30, і таких строчок 5. З іншого боку, ми знаємо,
що у нас в кожному стовпчику сума чисел 10, тобто сума чисел у всій таблиці – це кожний стовпчик помножити на кількість отих стовпчиків. Що виходить? Що у нас сума всіх чисел має бути 150, а з іншого боку це 10n, тобто скільки виходить в нас стовпчиків. Я здаю, мабуть, чат має сенс подивитися. Так, ось тут щось пишуть. Побачите, так? Так, вже бачу. У мене не виписалося. Та й чую навіть когось. Так. Я когось чую. Вибросився. Ми маємо суму всіх чисел 150, і в нас стовпчиків невідомо скільки, але в кожному по 10 сума. То виходить, що в кожному стовпчику 15, да. 15 стовпчиків виходить. Ну, нічого важкого, так? Величина, яку ми переховували двома різними способами, це сума всіх чисел у всій таблиці. Давайте трошки, ну не важче, ну трошки іншого виду задачу. Значить, в нас є конференція Малої академії наук. Там вийшли доповідачі, вони по черзі щось розповідали. Були якісь слухачі, яких їх слухали. І от вам відомо, що кожен слухач похвалив рівно 4 доповідачів. От кожен якихось 4 похвалив. Яких ми не знаємо. І взагалі, скільки їх там, ми не знаємо. А ще ми знаємо, що кожного доповідача похвалило 4 людини. 4 слухача похвалили. Таких 4 похвалили. Тобто, кожний похвалив 4 слухач, і кожного доповідача похвалили 4 слухача. Треба довести, що на цій конференції слухачів і доповідачів була однакова кількість. Так, ну як таке розв'язувати? Справа в тому, що ця ідея, в принципі, мабуть, одна із самих цікавих в цій ідеї підрахунку двома способами. Ви ще не знаєте, що таке граф, але, в принципі, ми маємо зараз намальований граф. У нас є вершини, це люди, стрілочки між ними. І що цікаво, якщо в нас слухачів S, а доповідачів D, то скільки в нас було похвал? Тобто, от, хтось когось похвалив, оця стрілочка пройшла. Скільки таких стрілочок? З однієї сторони, так, що правильно, 4S. Тобто кожний слухач похвалив 4. 4 помножити на S. З іншого боку, ми ж знаємо, що цих стрілочок, цих похвал, можна було порахувати і іншим способом. Тобто кожного доповідача похвалили 4 людини. То тоді кількість стрілок у цих похвал буде правильно, 4D. 4 множимо на D. Якби виходить, що ми кількість стрілок порахували двома способами. З одного сторони, це 4 помножити на кількість слухачів, з іншого боку, це 4 помножити на кількість доповідачів. Якщо ми скоротимо цю четвірку, то ми бачимо, що слухачів і доповідачів однакова кількість. Так. Давайте далі. Значить, в нас є село Обмінкіно. Там всі люблять обмінюватись монетами. І у них, коли дві людини зустрічаються в цьому селі, то одна дає іншій 50 копійок, а та їй замість цього 25 і 25. Ну, тобто, отак, обмінялись. Могло таке статись, що кожен з 2020 жителів цього села віддав рівно 10 монет. Та рівно 10 монет віддав. Чи могло таке статися? Давайте одну і ту саму величину порахуємо двома різними способами. А саме, давайте кількість відданих монет. З одної сторони, якщо нас питають, що от кількість всіх монет, яких віддали, тобто кількість
монет, які віддали, це кожен житель віддав 10 штук, тобто 2020 помножити на 10. Але з іншого боку, ми ж можемо порахувати цю величину інакше. Ми можемо сказати, от кожен раз, коли дві людини зустрілись, вони обміняли 3 монети. Тобто, якщо порахувати, скільки всіх зустрічей було, то в нас вийде, що кожна зустріч була по 3 монети віддавалася. З букавку Z, давайте Z напишу. 3Z. Тобто виходить, що у нас кількість монет, які віддали з одної сторони, повинна бути ось такою. 2,0, 2,0,0. А з іншого боку, це якесь число, яке ділиться на 3. Але ж ми бачимо, що 20200 на 3 не ділиться. Ось. Я маю надію, що всі розуміють. Так, кратне 3 мусить бути, а воно не кратне. Тепер я хочу зробити деякий експеримент. У нас, якби, раніше лекційна частина називалася чисто формально лекційною, бо ми просто розбирали задачі. Але тут я хочу розібрати деякі задачі, які ви, в принципі, мабуть, не побачите ні в інтерактивній частині, ну, може, трошки в домашній, там, як елемент. І я хочу розповісти, бо я інакше іншу тему не знаю, в якій можна розповісти ці гарні факти. Я думаю, що ви всі чули про маленького хлопчика Гаусса, якого вчитель хотів сказати, ну, якого він дуже замучив свого вчителя математики, коли постійно питав, дайте задачу. І той йому що не дасть, то зараз вирішує. Він каже, ось вам сума чисел від 1 до 100, ідіть рахуйте. А він зразу прийшов і зразу все порахував. Ну, правда це чи не правда про маленького хлопчика Гаусса? Ми не знаємо, але давайте подивимося, що нам пропонують, щоб розв'язати цю задачу так же швидко, як і маленький хлопчик Гаусс. От дивіться, ми можемо цю суму чисел від 1 до n, ну, то, ну, там було від 1 до 100 у маленького хлопчика Гаусса, як ми можемо її порахувати? Ми можемо взяти і цю суму розвернути в іншому порядку, тобто написати її ж саму, але в зворотньому порядку. І тоді, якщо ми тепер подивимось на цю суму і її саму, але знизу, то ми можемо її порахувати іншим способом. Як саме? Ну, я навіть намалював табличку, якщо бачите. Тобто сума від 1 до n, а тут від n до 1. Ми зараз суму всіх чисел в цій таблиці порахуємо не по строчкам, а по стопчикам. Давайте дивіться, що у нас буде в першому стопчику. 1 плюс n. Так? n плюс 1. Що буде в другому стопчику? n мінус 1 плюс 2. Тобто n плюс 1. Що буде в третьому? n мінус 2 плюс 3. n плюс 1. І так далі. У нас кожен раз на одиничку більше зверху, а знизу на одиничку менше. Тобто сума не змінюється. І виходить, що в кожному стовпчику сума однакова. А скільки у нас цих стовпчиків? А у нас їх n штук. Тобто сума всіх чисел в таблиці – це n помножити на n плюс 1. А нам треба довести, що сума чисел – це n на n плюс 1. Ой, тут помилка. n плюс 1. Як так вийшло? Ось. Значить, а нам треба довести, що оця сума n, від 1 до n – це n на n плюс 1 навпіл. Звідки це береться? Виходить, що якщо ми цю суму двічі порахували, ми отримали n помножити на n плюс 1. Тобто, якщо ми зараз цю подвоєну суму поділимо на 2, то у нас і вийде це n на n плюс 1 навпіл. Ось так. Що й треба було довести? Тобто маленький хлопчик Гаусс розвернув суму, порахував кожному стовпчику суму, це було 101, цих стовпчиків було 100, потім він це все поділив навпіл, ось він отримав ту суму, яка його цікавила. Це буде 5050. Але ми на цьому не зупинимось. Мабуть, цю штуку знали всі. Я зараз ще одну до поміжну лему покажу, потім покажу, як порахувати суму квадратів від 1 до n і суму кубів від 1 до n. Це ще гарніше, ніж сума чисел. Значить, це нам
чисто лема потрібна наступна. Тут не так гарно, як просто нам це знадобиться. От якщо вас питають суму від 1 до n, а потім вона йде назад. Ну, тобто, Тарасе, тут є якесь нерозуміння, да? Може ще раз, можна повторити ось щодо суми ряду, тому що... Давайте, да. Давайте повторимо для чисел від 1 до 100. От ви хочете порахувати суму чисел від 1 до 100. Як її порахувати? Давайте ми цю саму суму запишемо в зворотному порядку під нею. Як у вас там така табличка 2 на 100. І у вас, якщо там числа стоять 1, 2, 3 і так далі, 99, 100 в першому рядочку, то в другому рядочку ви пишете 100, 99, 98 і так далі до 2, 1. Так? Я хочу, мене цікавить сума чисел от в цій строчці, так? Вона така сама і тут. Тобто ось ця сума, яка нас цікавить, отут і тут, вона однакова. Я хочу оце суму чисел у всій цій табличці порахувати іншим способом. Тобто ми можемо рахувати по строчкам, і тоді це вийде 2s. Це сума у всій таблиці. А з іншого боку, можемо рахувати по стовпчикам. У кожному стовпчику сума буде 101. 2 плюс 99 – 101. 101, 101 і так далі. Тоді, скільки в нас цих стовпчиків? 100 штук. Тобто сума всіх чисел у всій таблиці буде 100 раз по 101. В кожному стовпчику 101, всіх стовпчиків 100. І це буде подвоєна сума чисел від 1 до 100, яка нас і цікавить. Якщо ми зараз це все поділимо на 2, обидві частини, вийде 50 помножити на 101. І це буде S, сума чисел від 1 до 100. Що нас і цікавить? Це доведення для чисел від 1 до 100, але насправді немає ніякої різниці. Там їх 100 цих чисел, чи їх там N, ну, будь-яка кількість. Будь-яка кількість ми позначаємо літерою N. От хай от N. Так? Там ті самі роздуми, що і для сотні. N, N-1, N-2. У нас в кожному стовпчику тепер буде не 101 сума, а N плюс 1. N плюс 1, N плюс 1, N плюс 1. Тобто сума чисел у всій таблиці буде N разів по N плюс 1. N разів по N плюс 1. З іншого боку, це подвоєна сума, яка нас цікавить. Тобто ми маємо, ділимо на 2 обидві частини, отримуємо n на n плюс 1 ділить на 2. Це є сума чисел від 1 до n. Маю надію, що вже зрозуміло. Да? Так, я думаю, що по тим коментарям, які є, все окей. Дякую. Добре. Тепер давайте скористуємось тим, що ми тільки що довели. Це тупна задача, вона сама по собі нам не так цікава, як третя, четверта, яку ми зараз розберемо пункти, але вона нам знадобиться. Справа в тому, що якщо ви берете суму від 1 до n, а потім спускаєтесь назад, n-1 і так далі, одиночка, наприклад, 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, а потім пішли донизу, плюс 3 плюс 2 плюс 1, ну тобто, чи там 1 плюс 2 плюс 1. Що ми бачимо? 1 плюс 2 плюс 1 – це 4, тобто 2 в квадраті. А скільки буде 1 плюс 2 плюс 3 плюс 2 плюс 1? Це буде 4 плюс 3 – 7 плюс 2 – 9. А 9 – це 3 в квадраті. Ну і тут, я просто вже знаю наперед, це буде 4 в квадраті, можемо перевірити, це 16. Оце буде 1 плюс 2 плюс 3 – це 6, плюс 6 – це 12, плюс 4 – 16. Справа в тому, що так буде завжди. І як це доводиться? Дуже просто. Ми ж тільки що довели, що цей шматок – це n, це n мінус 1 на n навпіл. Бо тепер ми йдемо не до n, а до n-1. Цей шматок такий самий.
тобто ну, в зворотному порядку написані. Тобто, якщо ми їх візьмемо оцю суму і цю суму, ми знаємо, що це буде просто n на n-1. Так? Оце все разом, це n на n-1. Ну, давайте ми до цього n на n-1 додамо оту n-ку, яка залишилась. Що в нас вийде? У нас вийде n квадрат. Ну, можете n за скобки винести, буде n на n плюс 1 плюс 1. Чи розкрити дужки, буде n квадрат мінус n плюс n. Це n квадрат. Ну, гарний факт, але він нам зараз не так цікавий, як щоб нам він потрібен для наступної задачі. Якщо все зрозуміло, то я перейду до наступної задачі, яка вже ближче до нашої теми. От дивіться, вас питають за суму квадратів від 1 до n. Тобто 1 в квадраті плюс 2 в квадраті і так далі, n в квадраті. Як цю суму порахувати? У вас же не просять знайти це число, вам зразу кажуть, це буде ось таке. Ті, хто знають математичну дедукцію, вони, в принципі, вже можуть тоді це довести не естетично, а просто якби знищити цю задачу за допомогою математичної дедукції, але ми зараз нею користуватись не будемо, ми якби її не знаємо. І ми зробимо це інакше. От дивіться, я зараз намалюю табличку n на 2n плюс 1. І я в цій табличці напишу такі числа. Перша строчка в мене буде вся із одиничок. Друга строчка буде вся із двійочок. Потім трійочки і так далі. В n-тій строчці в мене буде стояти числа n, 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 n і так далі n. Що я зараз зроблю? Я зараз візьму і порахую числа у різних фігурках. Зверніть увагу, от оцей синій квадратик, там де одна одиничка, я по центру взяв, у мене 2n плюс 1 сторона, я беру центральну клітинку і кажу, от в мене сума чисел 1. Так? Вона ж є 1 в квадраті. Тепер я беру суму чисел зразу під лінією червоною. Мене питають, а чому n мінус 1 навпіл? Чому n на n мінус 1 навпіл? Двічі, якщо взяти, це буде n-1. Ну, тому що це все одно, що помножити оцю штуку на 2. Тобто ви її поділили на 2, потім помножили на 2, значить нічого не змінилося. Да. Я все ж таки тоді, якщо зрозуміло, то я перейду. Чому? Пу-пу-пу. Мабуть, Варвара, ви ще в маленькому класі. Ну. Якщо ви щось поділили на 2, а потім помножили на 2, це буде те саме. Ну, я не знаю, от у вас була шоколадка, її розділили на 2. Потім взяли її і помножили на 2. А, отак, у вас було дві шоколадки. Забрали у вас одну, у вас стало дві чи менше. А потім вам взяли і зробили двічі більше, знову стало дві шоколадки. Нічого не змінилося. Так і тут. n на n-1 ми поділили на 2, додали те, множити на 2, буде n на n-1. Все, добре. Тоді переходимо до цієї задачі. Сума квадратів. Я зараз покажу, як можна порахувати суму квадратів хитрим способом. Я зараз буду рахувати і табличці. Ви вже знаєте, як вона будується. В кожній строчці стоїть якесь своє число. 1, 2, 3 і так далі. Тут 4, ну і так далі до n тої строчки. В принципі, як порахувати суму всій цій таблиці, це не важко, так? Бо ми знаємо суму в кожному стовпчику, правда? В кожному стовпчику це сума від 1 до n. А ми тільки що рахували, ну, 1 до n сума, це n на n плюс 1 навпіл, так? І цих стовпчиків в нас 2n плюс 1 штучка.
Тобто, якщо ми це все помножимо на 2n плюс 1, це й буде сума всіх чисел у цій таблиці. Якщо бачите, це дуже схоже на те, що робиться ось тут. Але тут ділиться на 6, а тут на 2. Зараз ви зрозумієте, чому. Давайте тепер ми порахуємо цю суму чисел у всій табличці трохи іншим способом. Давайте, наприклад, спочатку почнемо з цих кутових фігур. Одиничка. Одиничка – це 1 в квадраті. 2 плюс 2. Два рази, якщо взяти двійку, це буде 2 в квадраті. Так? Якщо ви тричі візьмете трійку, 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3, це буде 3 чи по 3, 3 в квадраті. Ну і так далі, поки ви не дійдете до n плюс n плюс n, n разів виберете число n. Це буде n квадрат. Дивіться, яка цікава річ вийшла. Виходить, що сума квадратів – це сума чисел от в цьому шматку. Правильно? Я думаю, що ви розумієте, що така сама сума буде і в цьому шматку. Він симетричний. Так? Тобто, от в двох оцих шматках суми будуть ось такі. Це буде сума квадратів. А тепер саме цікаве. Давайте подивимось на ще одні фігури. Зараз ми будемо розглядати фігурки, я зараз їх заштрихую, потім приберу, щоб стало зрозуміло, про що йде мова. Ми будемо ось такі східці рахувати. Може, давайте я намалюю, наприклад, великою білою. Тарас, а можете ще раз пояснити, чому в нас стовпців 2n плюс 1? Бо я так взяв, я так хочу. Це тайна всіх математиків. Ну, ви маєте на увазі, як до цього здогадатися? Ну, у нас мало часу, щоб пояснити, як до цього здогадатись. Можете просто насолоджуватись тим, що це хтось вже придумав. Ми беремо просто таку таблицю, що в неї 2n плюс 1 стовпчик, от так ми захотіли, і в нас n рядочків. Ну і отак розставили числа. Все, більш нічого. Нам треба знати про цю дошку. Ну, давайте, щоб було все коректно, щоб було зрозуміло, чому вона саме ось так зійдеться. Бачите, от я беру одиничка, двійчка, трійчка, я зійшовся, і тут тільки одна n-ка. Може так не вийде, може там їх дуже багато залишиться. Насправді ні, там їх багато не залишиться. Чому? Бо я коли спускаюсь, ось так. От у мене тут от одна n-ка, так? Якщо стартую з однієї n-кою, потім їх на дві більше. Один, три, потім п'ять. Тобто плюс два, плюс два, плюс два, плюс два. І я так плюс два буду робити. Скільки разів я буду так робити? Я так буду робити n мінус один раз, так? Я до одинички n мінус один раз додам двійку. Ой. Чи я n разів додам її? Зараз, секундочку. Плюс з одинички до з n до одинички ми будемо спускатись n мінус один раз, так? Так, 2n. 2n мінус один. Ой-ой-ой. А, ні, все правильно. Оце 2n плюс 1. І ще дві одинички, бачите, вони по краях. Це ще плюс 2. Тобто 2n мінус 1 плюс 2. Ось, да, 2n плюс 1. Все виходить. Тобто конструкція чесна. У мене є така пірамідка, є два такі шматки, як крила такі. Все сходиться. Добре. Ну, так, да, тут n дорівнює 7. От хтось пише. Дійсно, це n дорівнює 7. Ну, мені треба ж для загального випадку, тому я там крапки поставив, якби, до n. Добре, давайте, отут у нас сума квадратів, тут сума квадратів. Тепер що робиться у середині цієї пірамідки? Це дуже цікаво. Якщо ми візьмемо от такі фігурки, давайте, може, не білим, якимось кольором, щоб всі побачили. Давайте червоним. Ось, я беру ось такі фігурки. Ось такі.
одна фігурка, потім беру наступну, там, ось таку фігурку. І буду рахувати в них суму чисел. От давайте подивимось на саму першу фігурку, я її намалював блакитною, от одиничка. Тут сума буде 1. 1. 1 – це 1 в квадраті, це те ж саме. Давайте дивитися тепер у червоній полосочці. 1, 2, 1. В сумі це буде скільки? 4. Воно ж 2 в квадраті. Потім 1 плюс 2 плюс 3 плюс 2 плюс 1. Це буде 9. Це 3 в квадраті. І так далі. Тобто, що у нас буде виходити? У нас буде сума чисел. 1, 2, 3 і так далі. Воно доходить до якогось числа, там, n, наприклад. А потім йде назад. n мінус 1, мінус 2 і так далі. Ми тільки що показали, що це і буде квадрат. То виходить, що в кожній ось такій от пірамідці, от такій полосочці, от дах, чи як назвати це, покриття цих малих пірамідок, вони будуть мати суму n квадрат. Що виходить? Що тут сума n, від 1 до n квадрат, тут сума 1 квадрат, 2 квадрат, так далі, n квадрат, і тут така сама сума. Тобто, ми тричі порахували суму квадратів від 1 до n. З іншого боку, ми знаємо, що це дорівнює ось цьому. Ми вже це порахували через строчки. Ну, тепер давайте поділимо на 3 обидві частини. Що виходить? 1 в квадраті плюс 2 в квадраті плюс і так далі n в квадраті. Дорівнює n на n плюс 1 на 2n плюс 1. І ділимо ще на 3, тобто буде і на 2, і на 3, на 6. Ось ми довели формулу. Але це ще не саме гарне, як мені здається. Я вам зараз покажу, чому множимо на 3, бо в нас є 3 шматки. От цьому шматку ми порахували суму чисел. Тут у нас сума всіх чисел – це 1 в квадраті, 2 плюс 2 – це 2 в квадраті, 3 плюс 3 плюс 3 – 3 в квадраті і так далі, до n квадрат. Тут така сама сума. І потім ми довели, що всередині теж буде сума квадратів. 1 в квадраті, оце буде 2 в квадраті, оце буде 3 в квадраті, оце 4 в квадраті і так далі, до n квадрат. Так. Я маю надію, що всі зрозуміли, бо в мене ще є дуже гарний шматочок, і мені хочеться його показати. Добре. От здається, що сума кубів буде важча. Насправді сума кубів і гарніша, і легша. Давайте подивимось. Вона ще буде цікава, бо, мабуть, у вас у всіх є в зошитах, там, ну, колись так було, таблички множення. Тобто наприкінці малювались, от писались числа там, від 1 до скількись там, тут і тут. І потім, якщо ви хочете подивитись, що там на що множиться, то ви дивитесь там, наприклад, 5 помножити на 3. Це буде 15. Там. 2 помножити на 4, це буде 8. От така табличка множена. От така таблиця малювалася. Тепер ми зараз побачимо дуже гарну річ з цією табличкою. Давайте порахуємо суму чисел от в цьому квадратику, в лівому нижньому. Це 1. Я стверджую, що 1 – це все одно, що 1 в кубі. Тобто 1, 1 на 1 – це 1. Це все одно 1. А далі магія. 2 плюс 4 плюс 2 – це скільки? Це 8. А 8 – це 2 в кубі, це 2 на 2 на 2. То тоді от в цьому шматочку вже сума буде 2 в кубі. Добре. Я думаю, ви вже розумієте, що буде в третій фігурці. Вони називаються гномони, ці фігурки. Гномон, гномон. Що буде? 3 плюс 6 плюс 9 плюс 6 плюс 3. От 3 плюс 6 – це 9. 6 плюс 3 – знову 9. І 9, 3 чи по 9 – це 27. Тобто це 3 в кубі. І так далі. Тепер давайте розберемось, чому так виходить. Чому у n-тому гномоні, в такій фігурці, сума буде n в кубі. Як таке вийшло? Давайте окремо це напишемо. Якщо я
зі всіх цих чисел, от у мене 1 плюс 2, n плюс 3, n, винесу за дужки оце n, так? Якщо я винесу за дужки це n, ну, от іде те саме, що до цього було, до 2n плюс n. Якщо я винесу за дужки n, то в мене залишиться 1 плюс 2 плюс 3 плюс і так далі n плюс і так далі. Ну, те ж саме, 2 плюс 1. А цю конструкцію ми вже знаємо. Вона нам рідна. І ми знаємо, що це дорівнює n квадрат. Тобто тут написано n помножити на n квадрат. Виходить, що це n куб. Тобто у нас в n-тому гномоні сума чисел – це куб числа n. Що з цим робити? А тепер давайте ми… Виходить, що сума всіх чисел от в такому, в такій табличці множення буде це сумою кубу від 1 до n.